Ла-ла-ла. Це Тоні на мікрофоні, якщо ти ще не поняв, сину. Йоу, йоу, привіт, як там? З ноги як Ван Дам. Відкриваю двері, щоб залетіти по чартам. Наповнена чарка, хейтера за паркан. Фільму треба папкан, репу треба папка. В тебе злетить шапка, в себе дома як Калкін. Кину собаці палку, не на жарти, даєм жару. Варю і парю, мучу як знаю, а я щось знаю. Тебе немає хвилювати, як я заробляю. Без шаровари, козацтво, я просто роблю це класно. Без зайвого пані праства, даю репа, не дикі танці. Так тримай дистанцію, ти в мене під санкціями. Хочеш, щоби поважали, але робиш пакості. Правда нікому не потрібна, правда кривда. Якщо немає за плечима вошивого нікеля, це не дивно, зато як дивно, нічого не видно. Але будь пильним та роби стильно. Як там? Це тобі не Камптон. Ти не маєш гадки, як це робиться по фактам. Підвищую ланку, люблю коли гарно. Коли хайбіт на вулиці не хмарно. Роблю це не дарма, також не задарма. Музика лихоманка, усюду мене тягне. Я прагну нахуй драги, драму нахуй. Я мучу своє і знай моє по кайфу. Скажеш, ну мене не моне, але не мене. Мало на монет, немає бавити, от і все. Так то біт як тайфун, флоу як Тайсон. Як по маслу вутанг, я макасі. Що там на часі твої касі? О, містер папараці, хлопче, просто не заснавайся. Сила лісу майстра, це уже як кастом. Іди гець на пасом, у нас свій тут насик. Своє наса насміх, підіймаєш класно. Але слухай, Вася, погуляй десь, Вася.